Обычно заседания российского правительства проходят в холодной Москве. Однако в этот раз, в порядке исключения, заседание перенесли на солнечный полуостров. Премьер-министр Дмитрий Медведев делится с крымским руководством наполеоновскими планами. Принято принципиальное решение о доведении пенсий в Крыму до среднероссийского уровня за счет специальной доплаты. Мы приняли решение о создании здесь особой экономической зоны. Это позволит использовать в Крыму специальные таможенные и налоговые режимы. Заседание перенесли в Крым не случайно, считают политологи. Визит Медведева – своего рода демонстрация того, что премьер приехал уже на российскую территорию. Впрочем, это вызывает непонимание официального Киева. На территорию України до Автономної Республіки Крим прибув голова уряду Російської Федерації. Перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного узгодження з українською стороною є грубим порушенням існуючих норм міждержавного спілкування. Визиває недоуміння українських дипломатів денонсація Москвою харківських соглашень. Раніше Росія розміщала свої воєнні бази в Криму, а взамін предоставляла Україні скидку на газ. Однак сьогодні депутати Госдуми легким движенням руки превратили україно-російські договоренності в обичні листи бумаги. І тепер требують від України платити за газ сполна. А значить, ціна на голубое топливо возросте до 480 доларів за 1000 кубометрів. Анна Левицька, «События».